300 гривень, аби вийти з дому. 70-річний Олександр Корба віддав останні гроші на гумові чоботи. Без них пенсіонер не може пересуватись власною оселею. У його будинку та на подвір'ї вже більше як місяць стоїть вода. В інстанціях він проблем. Дідуся відхрещується. У пошуках допомоги він прийшов до редакції «Деталей». Продовжить тему Анастасія Калуцька. Як тільки деталі під'їхали до двору Олександра Дмитровича, одразу ж зрозуміли, чому дідусь приходив до редакції у чоботях. Ось цей шифр він виклав, аби ми мали змогу зайти до хати. От була вода, лилась отак через порог. Двойні стелажі я усилив, щоб можна було до печки зайти. Понад десятиліття сніг або дощ – найстрашніша напасть для Олександра Дмитровича та його дружини. Щороку після зими вони просто потопають у ґрунтових водах. Було отак. Отут це, вже я брьохався. От цими дверями волну гнала. Розумієте, там вище. Сліди від потопу на підлозі та пліснява на стінах. Така атмосфера у хаті пенсіонерів. Син іноді навідується, а от маленького онука привозить нечасто через антисанітарію. Олександр Корба каже, дуже хвилюється за дружину. У мене больна жена, і ні врач не може пройти, якщо потребується. Ні скора допомога під'їхати. А я не можу вийти взагалі, і на воздух не можу вийти. І от це як в тюрмі сижу. Аби привернути увагу до своєї біди, дідусь намалював знак СОС. Його повісив на паркан. Трамвай, заповнений людьми, кожні 10 хвилин проходить повз цей заклик про допомогу. Але жодного разу ніхто не відгукнувся. Зрозумівши, що спасіння будинку, який потопає, тільки у його руках, Олександр Дмитрович пішов по інстанціях. Каже, коли рятувальники у допомозі відмовили, звернувся до водоканалу. Але там також безрезультатно. Я зараз прийду до лужу, вийдіть, пожалуйста. Працівники рятувальної служби зізнаються, вічну проблему цієї території знають, але в них немає спеціальної техніки, щоб її ліквідувати. Люди самі вже набросали мусора і забита дренажна система. І місцеві власті повинні займатися. Ми неодноразово виходили на місце з представниками ісполкому комунхозу нашого районного. Думали, як правильно допомогти в цьому. Ну, вопрос в том, что ждать, что, может быть, сейчас настанет весна, и она потихоньку сама уйдет. Районні комунальники говорять, що з року в рік борються з затопленнями на цій території. Але власними силами їм також не вдається усунути проблему. З нами підготовлене письмо, направлене на департамент комунального господарства та капітального будівництва міста Дніпропетровська, з просьбою, щоб виїхала з комісії і обслідувати цей район. Не треба якісь дуже глобальні міри приймати, то ли встановити якусь станцію водопонижаючу, либо якісь інші методи. З приходом тепла біда пенсіонерів зникне сама собою. А от чи з'явиться штучне озеро у хаті Олександра Дмитровича наступного року, залежить тепер від міської влади. Анастасія Калуцька, Андрій Гречников, Олександр Лаур. Деталі.